До Рівного із робочим візитом завітав кандидат на посаду президента України Анатолій Гриценко. Він поспілкувався із місцевими журналістами, зустрівся із художниками, а наостанок провів зустріч із виборцями у міському будинку культури. Анатолій Гриценко розповів, що має чіткий план, як витягнути Україну із кризового стану, подолати корупцію та встановити довгоочікуваний порядок у державі. На думку політика, об'єднання із іншими кандидатами посприяє цьому процесу. Це об'єднання, яке відбулося з Андрій Івановичем Садовим, а за ним і партія «Самопоміч», і Демократичний альянс, вони спільно пішли на вибори. Той факт, що він прийняв державницьке рішення, чесне, важливе, непросте, скажу, він говорить про відповідальність. Про відповідальність Садового, про відповідальність мою. Я тепер повинен виконати дві програми президентські. І ми виконаємо. Крім того, Анатолій Гриценко зазначив, що розпочне жорстку боротьбу із корупціонерами. Адже, за його переконаннями, лише в такий спосіб вдасться навести лад в країні та покращити економічний рівень життя населення. Один із пунктів програми Гриценка – це реформа армії, яка включає скасування примусового призову. Армія має бути професійною і контрактною із постійним резервом бойової готовності і системою територіальної оборони. Буде скасовано примусовий призов на строкову військову службу. Армія буде контрактною, не будуть хлопців наших виловлювати там десь по аудиторіях, з маршруток знімати з автобусів, вишукувати. Це неправильно. І буде розгалужена система територіальної оборони. Тобто ті, хто пройшли через фронт, ті, хто пройшли через базову військову підготовку, залишаються цивільними людьми, працюють там, де вони хочуть, в цивільному секторі, але якщо є загроза, тоді вони одягають форму і зі зброєю захищають свою домівку, там, де вони живуть, там, де вони працюють, там, де їхні родини. Під час зустрічі із рівнянами кандидат у президенти відповів на їхні запитання і розповів, як буде втілювати у життя реформи разом із командою. Зокрема, забезпечить рівні правила для бізнесу малого, середнього та великого. І головне, припинить практику корупційних поборів, коли підприємців обирають на кожному кроці. І ті кошти, які раніше йшли на хабарі, спрямують у фонд заробітних плат. Підприємці зауважили, що вже сьогодні готові підвищувати зарплатню до 800 євро, аби лише не доводилося носити хабарі у всі державні інстанції. Крім того, Гриценко розповів, що за результатами консультації із бізнесом та федерацією роботодавців розроблено план із створення 2 мільйонів робочих місць. І впроваджувати усе це у життя Анатолій Гриценко почне уже з першого дня на посаді президента.